Розкриття терактів, підписання угод, суди та закони на підтримку виноробства. Про це все в ефірі підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні. Тож далі дивіться про таке. Спогади про події 2014-го. Зустріч у Варшаві. На підтримку виноробам. Закон, що дозволить розвиток галузі. Прозорі продажі та закупівлі. Що потребують містяни та що отримують? Дороги на 30 мільйонів. Асфальт тане швидше за сніг. Приватизована сільська рада. В'ясіння судяться за майно громади. Полювання на людей. Справа десятиліття. Також сьогодні про те, що коїться з погодою, розвиток аграрного комплексу, бачення вирішення проблем Закарпаття, заборона на виїзд та про інші головні події цього тижня. Ну а запам'ятається нам цей тиждень арештом Надії Савченко, яка планувала знищити Верховну Раду за сценарієм, достойним голівудських фільмів. Верховна Рада підтримала подання Генеральної прокуратури на зняття недоторканності з народного депутата Надії Савченко. За дозвіл на притягнення до відповідальності проголосував 291 народний депутат. За дозвіл на затримання – 277, за дозвіл на арешт – 268. Генеральна прокуратура просила дозвіл на притягнення Савченко до відповідальності, затримання і арешт. Генпрокурор Луценко заявив, що Савченко та Рубан досягли домовленостей з ватажком терористичної організації ДНР Захарченком щодо постачання зброї для проведення терористичного акту, розстрілу та знищення Верховної Ради та президента. Юрій Луценко також заявив, що є незаперечні докази того, що Надія Савченко особисто планувала провести терористичний акт у парламенті. Депутати Верховної Ради підтримали подання на її притягнення і до кримінальної відповідальності, затримання та арешт. Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід нардепу у вигляді тримання під вартою на 59 діб до 20 травня без альтернативи внесення застави. Сполучені Штати і 20 європейських країн готуються вислати російських дипломатів, пов'язаних з московськими шпигунськими мережами. Як повідомляє «Таймс», у понеділок з Москви буде відкликаний посол Євросоюзу Російської Федерації, після чого почнеться, цитую, «безпрецедентно скоординована висилка російських дипломатів». За даними видання, в узгодженій кампанії візьмуть участь Франція, Німеччина, Польща, Ірландія, Нідерланди, Естонія, Латвія, Литва, Болгарія, Чехія, Данія і ще до 9 інших країн. Напередодні телеканал CNN повідомив, що Рада національної безпеки рекомендувала президенту США Трампу вислати з країни наразі невизначену кількість російських дипломатів. Нагадаю, Британія вже вислала понад 20 російських дипломатів і призупинила дипломатичні контакти з Москвою на високому рівні через отруєння громадянина Великобританії Скрипаля та його доньки. Водночас постраждали десятки інших громадян Об'єднаного Королівства. Кабінет міністрів припинив дію програми економічного співробітництва з Росією. Уряд підтримав пропозицію Міністерства економічного розвитку про припинення дії програми економічного співробітництва між Україною та Російською Федерацією на 2011-2020 роки, повідомила прес-служба Кабміну України. З кінця 2015-го Російська Федерація послідовно здійснює торгівельну та транзитну агресію проти України. Це, зокрема, одностороннє припинення договору про зону вільної торгівлі в рамках СНД для України. Також це заборона на імпорт для деяких видів сільськогосподарської продукції, і продуктів харчування, зокрема, і походженням з України. Окрім того, Росія фактично блокує транзит українських товарів своєю територією. Партія «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко підписала з громадськими організаціями Всеукраїнська аграрна рада та Аграрний союз України меморандум про співпрацю щодо проведення реформ у сільському господарстві. Сьогодні партія «Батьківщина» разом з двома потужними аграрними громадськими організаціями, Всеукраїнською аграрною радою, яку представляє голова Андрій Дикун, і Аграрний союз, яку представляє Геннадій Новіков, ми підписали створений, написаний, пророблений саме середнім класом аграріїв меморандум щодо нового аграрного курсу України. Підписаний документ закріплює напрямки розвитку аграрно-промислового комплексу, де сторони зобов'язуються спільно захищати як позиції аграріїв, так і інтереси сільського населення. Батьківщина, Всеукраїнська аграрна рада та Аграрний союз України вбачають результатом впровадження реформ, зростання аграрного виробництва та зайнятості на селі, збільшення інвестицій в сільське господарство і надходження до місцевих скарбниць.
Наша з вами стратегія в тому, щоб крок за кроком, поступово припинити торгувати сировиною. І держава зобов'язана направити всі ресурси, всі можливості, всі системи підтримки для того, щоб ми, наприклад, як Італія, продавали виключно готовий продукт. Тільки продукти харчування. І це означає, що ми можемо мінімум в 10 разів збільшити доходи на зовнішніх ринках від реалізації готової продукції аграрного комплексу. Ми мусимо відкрити всі шлюзи для потужного всеохоплюючого кредитування аграрного сектору для розвитку і виробництва сировини, і переробки аграрної продукції, і для розвитку кооперативів, які мусять стати основною системою обробки і реалізації нашої продукції. Юлія Тимошенко каже, меморандум «Новий аграрний курс України» – це покроковий план дій, який може зробити успішним та заможним аграрний комплекс. Наше завдання – зробити потужну, всеохоплюючу переробку аграрної сировини і довести мінімум до 180 мільярдів євро обсяг нашого експорту аграрної продукції і стати однією з найсильніших аграрних країн європейського континенту. Ну, ще про одну важливу подію тижня, що минає, дивіться далі. Революція, війна та її наслідки. Днями в Варшаві відбулася конференція, присвячена подіям в Україні після 2014 року. Анексія Криму, російська агресія на сході України та наслідки для Європи. Присутній на конференції екс-прем'єр-міністр України, лідер Народного фронту Арсеній Яценюк закликав світ засудити проведення виборів президента Росії на території анексованого Криму. Яценюк нагадав, що Росія кинула виклик цивілізованому світу, тому питання розширення НАТО та вступу до Альянсу України – це основна гарантія безпеки Європи. Будьмо відверті. Важливо не недооцінювати ворога. У нього добре виходить. Він атакує нас, він атакує вас, він принижує вільний світ, світових лідерів. Ви нормально це сприймаєте? Наш успіх – це ваш успіх. Наша поразка – це ваша катастрофа. Ви не просто боретесь за нас, ви боретесь за себе. Будівництво Росією газопроводу «Північний потік-2» в обхід України є реальною загрозою не тільки для України, а й підриває всю енергетичну систему Об'єднаної Європи. Путін хоче використати нову газомагістраль як енергетичну зброю. Країни Єврозони стануть повністю залежними від російського газу. Присутній на конференції глава греко-католицької церкви нагадав європейцям, як можна позбутися газового зашморгу Кремля. Якщо в якійсь країні Європейського Союзу виникає питання, чи можна відмовитися 100% від російського газу, запросіть Арсенія Петровича. Він вам розкаже, що це можна, тому що важко було знайти до 2014 року країну, яка би так була залежною від російських енергоносіїв, як від наркотику, як Україна. Прем'єр-міністр Арсеній з його кабінетом міністрів показав, що з такої наркотичної залежності можна визволитися. Проти будівництва «Північного потоку-2» виступають США, Україна та Польща. Цього тижня Польща офіційно закликала Німеччину переглянути своє ставлення щодо майбутнього газопроводу. Берліну треба замислитися, чи заслуговує довіри такий партнер, як Росія, зазначає польське зовнішньополітичне відомство. Виноробство на Закарпатті буде. Верховна Рада спростила процедуру отримання ліцензій. Відтепер закон, серед авторів якого і закарпатські народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко, дозволяє виноробам, які виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестацій. Та й ця процедура відтепер займатиме не більше місяця. Як сприйняли новину закарпатські винороби, дивіться далі. На своїх виноградниках пан Василь буває майже щодня. Каже, роботи тут вистачає завжди – і влітку, і взимку, і навесні. У нас проходить така операція, як обрізка винограду. Ще поки сокорок рук не пішов, і ще от дорізуємо, тому що трошки задержалися з роботою, тому що фестивалі були. Виноград обрізується для того, щоб регулюється навантаження на куст, урожайність формується обрізкою. Це залежить від сили росту куста, скільки на нього можна лишати
кілограм винограду. Саме тут, на плантаціях, і народжуються майбутні вина. Але перш ніж отримати ароматний напій, потрібно неабияк попрацювати. Виноградарство – це замкнення цих роботи. Перекопка, обрискування винограду, захист від шкідників і хвороб, потім обломка йде, чеканка, потім перекопка і потім збір урожаю. Після збору урожаю треба ще зробити хороше вино. Зробили хороше вино і зразу опять знову брізка пішла. Яким буде вино, залежить від багатьох факторів. Головне – це погодні умови, адже винограду потрібна достатня кількість і вологи, і сонця. Та велике значення має ставлення до винограду самого господаря. Виноград – то є живий організм. Він живе, його з ним треба спілкуватися. Спілкуватися ножницями, спілкуватися добривом, спілкуватися весь час під яскою, робити уход. Він не може вам нічого сказати. Якщо ви з ним погано будете спілкуватися, значить він просто вам не вродить. Зараз під виноградниками у пана Василя 1,5 гектара землі. Свої перші вина почав робити ще у 90-ті. Розповідає, тоді виноградом засадив лише 40 соток і лише через 4 роки отримав результат. Нині він вже відомий у краї винороб, переможець багатьох винних фестивалів. Серед вже добре відомих сортів вин – Біла принцеса, Троянда Закарпаття, ну і, звичайно, вино, яким пан Василь пишається найбільше. Чорний принц – це моя фішка, це унікальне вино, воно мною розроблено, і на Закарпатті практично такого вина ні в кого немає, як у мене. Це сімейний рецепт, він не розрушився. З 8 сортів винограду Василь Анталовський виготовляє 20 сортів вина. Є і десертні, і сухі, і напівсолодкі. Тим, хто хоче починати з нуля, радиться запастись терпінням, адже ця справа потребує багато зусиль та немалих капіталовкладень. Для того, щоб розпочати його, треба багато вкладувати коштів. Тому що зараз, якщо хтось зараз хоче садити один гектар винограду, то треба десь до півмільйона грошей, щоб зробити всю технічну документацію, щоб закупити саджанці. Ще одна проблема – відсутність підтримки від держави. Адже на сьогодні приватні виноградарі досі працювали, так би мовити, напівлегально. Тож прийняття Верховною Радою законопроекту 6693 закарпатські винороби вважають без перебільшення подією історичною. Цей закон ще це один перший крок до легалізації частного виноробства. То це ще багато наробок робити до цього закону. За 25 років зроблено перший крок для частного виробництва. Законопроект авторства народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Роберта Горвата, Валерія Лунченка підтримали у вівторок, 20 березня, 247 депутатів. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. А це, в свою чергу, дасть величезний поштовх для розвитку виноробства в краї, вважають приватні винороби. Цей закон кристалізує якраз тих, хто справді відноситься до виноробства як до свого майбутнього, яке він хоче вчити, розвивати і передати нащадкам. Ми спростили процедуру видачу ліцензії на виробництво. Якщо раніше там людина, коли вона розуміла, що їй треба для атестації 140 дозвільних документів і 2-3 роки часу з хабарями, з ходінням по різним інстанціям і тут, і в Києві, то людина просто махала рукою і казала, що не треба мені бути ліцензованим виноробом, я десь буду так скромно тут вдома собі. Натомість сьогодні людина зможе займатися серйозно виноробством. Головною перешкодою для повноцінного виходу малих виноробів на ринок була забюрократизована процедура отримання ліцензії на виробництво. Це більше 140 дозвільних документів різних відомств, що могло тривати 2-3 роки. Ухвалений закон дозволить виноробам, які виготовляють вино з власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Як пояснюють автори законопроекту, закон дасть можливість малим підприємствам створювати унікальні вина, організовувати нові робочі місця та збільшити надходження до державного та місцевих бюджетів. Ви знаєте, коли ми працювали над законом, було порядка 7-8 робочих груп. Це не все просто так. Ми збирали із різних регіонів виноробів. І я ще раз підкреслюю, що ми працювали над тим законом із Закарпаття. Це Горват, Лунченко, Петьовка. І ви розумієте, що закон, який наступає на п'ятки лобі великих концернів, його не просто так в Раді протягнути. І ми представляємо різні фракції, але разом ми добилися того, що закон зареєстрували, він пройшов. У нас мало там, які відстоюють інтереси Закарпаття, і було би добре, якби нас було шестеро-семеро, щоб одним кулаком впиратися, чи то в законопроект, чи то в лобіювання
коштів для інфраструктури Закарпаття. 140 документів, які ніхто не міг виготовити на дому, спростили до 3, які, в принципі, реально пройти. Але все одно там буде досить така непроста процедура. Це справді вже буде лише тим займатися той, хто хоче цим займатися по-справжньому. Згідно закону, виготовляти буде дозволено тільки натуральні сортові або купажні вина з власного винограду. Додавати спирт буде суворо заборонено. Тож виграє від цього закону перш за все споживач. Він отримає дійсно натуральний та якісний продукт. Законом заборонено спирт додавати. Ну, от я тримаю в руках, ну, скажімо, тезисно закон. І тут чорним по білому сказано, що мусить бути або своя, або акредитована лабораторія. І є органи, які контролюють якість продукту, не все так просто. Закон дозволяє робити, але виходячи з того, що це є продукт, який споживається людьми, і всі канони, які мають бути витримані, вони мусять бути витримані. Наші всі бази, а їх сотні, рекреаційні, готельно-ресторанні комплекси, давно чекають наш легальний продукт. Тому попит дуже величезний. І я вам скажу, що як тільки буде можливість легального продажу, то перший час навіть за межі Закарпаття він не буде виходити, тому що тут є попит шалений. Хоча наше вино чекають у Львові, і в Києві, і Дніпрі і так далі. Лише легальні виробники залишаться і в спілці приватних виноградарів та виноробів Закарпаття. Голова організації Олександр Ковач вважає, від прийняття цього закону однозначно виграють і винороби, і споживачі, і держава. Адже у майбутньому запрацюють тисячі нових маленьких виробництв, з'являться нові робочі місця і, як наслідок, збільшиться надходження до бюджету. У програші залишаться хіба що імпортери з Нового світу та Європи. Та це означає лише те, що валюта буде залишатись в країні, а гроші, вкладені в українське вино, будуть розвивати наше виноградарство та виноробство. Однак, щоб закон дійсно запрацював, потрібен певний час. Все одно перше легальне вино від приватного винороба може поступити в продаж тільки з 1 січня 2019 року. Тобто через 9 місяців, не раніше, воно може народитись. Втім, на думку виноробів, новий закон дасть новий поштовх для розвитку краю виноградарства і, безперечно, поверне колишню славу Закарпаття як краю виноробного. Колись вино із Закарпаття поставляли і в Німеччину, і в Австрію, і на всю Європу. Зараз поки що у нас в магазинах там чилійські, французькі, італійські вина. Але я думаю, що з початком закону, все колись починається, з початком дії закону ми зможемо торгувати своїм продуктом і в себе на полицях, і за кордоном. На цьому тижні представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті провели прес-конференцію для журналістів. Допомога людям на усіх рівнях, у кожному районі, у кожному селі. До прикладу, одне з питань виділення міською радою Мукачева землі учасникам АТО на полігоні, що принаймні проти закону, цю новину не могли проігнорувати і представники радикальної партії. Безумовно, наша команда відзвітувала це, звернула на це увагу міської влади і сподіваємося, що вона зверне увагу на ці моменти і надасть те, що по закону належить ветеранам АТО. Всі ці тенденції нашої команди будуть відслідковуватися, буде звертатися увага. Ще одне актуальне для Закарпаття питання – трудова міграція та відсутність робочих рук. Я депутат Верховної Ради Галасюк, який є голова комітету промисловості, і вже в першому читанні, наскільки відомо, пройшов законопроект про індустріальні парки, які, може, як в нашій області і по всій Україні, дадуть змогу більше залучати інвесторів, які будуть робити площадки, на яких будуть розташовуватися великі підприємства, заводи, і будуть покращуватися умови праці. Це, наприклад, як планується, і вже, наскільки відомо, там роботодавці Закарпаття сказали, що у них є напрацювання і є платформа біля ЧОПа. Говорили і про об'єднання громад та реформу децентралізації, в той час, коли інші регіони отримують дотації та субвенції в області, кількість ОТГ можна порахувати на пальцях. Ну і в Ужгороді Ярослав Шафер звертає увагу на відсутність стратегії розвитку міста, її немає вже третій рік. Треба об'єднати всі стратегії. Тобто у нас є певні стратегії щодо розвитку там транспорту, щодо розвитку розв'язання земельних проблем. Як казали на Майдані, голосом народу говорить Бог. Тому ми не будемо щось своє там придумувати, якісь космічні технології, а просто будемо слухати, що говорить громада, і фактично захищати їх інтереси. Власне, туризм за
Закарпаття, залучення інвестицій, транскордонне співробітництво – вектори, які завжди потрібно вдосконалювати, але ця справа не одного дня, головне, щоб було бажання та підтримка громадськості. Радикальна партія Олега Ляшка вважає за правильне не тільки слухати своїх виборців, але й чути їх, щоб разом втілювати проекти в життя. Нарешті в Мукачеві під тиском журналістів та громадськості підписали угоду щодо роботи та продажів комунальної власності через систему «Прозоро продажі». Та, скоріш за все, казна міста від таких кроків стане тільки більшою. Але тут головне, щоб ще обирали і правильні напрямки щодо фінансування об'єктів, які здійснюються за народний кошт. Наприклад, дахи, під'їзди, ремонт шкіл, садочків, існуючих доріг, які вкрай потребують ремонту, а не нових, які вестимуть до власного сімейного бізнесу. «Прозоро продажі» – це проєкт, створений з ініціативи громадських організацій, держави та приватних торгових майданчиків та побудований за принципами системи «Прозоро». Наша мета – прозора, швидка і ефективна реалізація державного та комунального майна, а також запобігання корупції завдяки централізації даних, громадському контролю та розширенню кола покупців. Серед цілей реформи «Прозорого продажі» творці системи називають викорінення і системне запобігання корупції. Повна звітність і аналіз державних продажів. 7 березня 2018 року вступив в дію закон про приватизацію державного і комунального майна. Згідно цього закону, вся мала приватизація, а це до 250 мільйонів гривень, повинна відбуватися через систему «Прозоро продажі». Будь-яка реалізація міського майна комунального є незаконною, поки не буде цей порядок затверджений. В найближчий час ці міські ради мають затвердити порядок, новий порядок відповідних продажів, зменшується корупція. Тож проект покликаний звести до мінімуму корупційні ризики. Зараз меморандуми підписали, це Ужгородська міська рада, вона вже в 2017-му підписала меморандум. І меморандум підписала Мукачівська міська рада. Будь-який заінтересований громадський активіст, зареєструвавшись на одному із майданчиків, які підписали договір з системою «Прозоро продажі», зможе, по-перше, отримувати всю інформацію, коли оголошено, коли торги, хто переміг, за яку суму, які документи, тобто чітко відслідковувати повністю хід торгів. Як зазначає Мукачівська міська рада, місто, підписавши декларацію, заявляє про своє приєднання до меморандуму та пілотного проєкту. Дадуть можливість підключити значно більшу аудиторію, не тільки з нашого міста, не тільки з Закарпаття, і з усієї України. І це приведе до того, що шанси на те, що орендна плата або при продажі земель буде значно вища. Тож, за словами представників влади, це дасть можливість наповнити міську скарбницю. Хочеться, звісно, вірити, що здоровий глузд переміг. Але наведемо кілька прикладів, коли мукачівські чиновники примудрилися обхитрити навіть систему «Прозоро закупівлі». Нагадаємо. Один з останніх прикладів – побудова нового центру надання адміністративних послуг за 33 мільйони. На поверхні все добре. Красива картинка, закупівлі та тендери через «Прозоро». Але, як завжди, у бочці інформаційного мати є величезна ложка дьогтю. Участь у тендері взяли дві фірми. Обидві з-за меж Закарпаття. Зі Львова. За результатами громадської антикорупційної експертизи результатів державних тендерів України, результати тендеру та визначення переможця PF участі товариства з обмеженою відповідальністю «Шлях» мають формалізовані ознаки переможця. Це товариство вже підписало контрактів у Мукачеві на суму 35 мільйонів 514 тисяч 498 гривень. Журналістам вдалося з'ясувати, що вартість будівництва ЦНАПу завищена щонайменше на 10 мільйонів. Будівництво здійснюватиме фірма з-за меж області, тим не менше близька до мукачівських чиновників. Це все при тому, що всі формальні процедури, в тому числі і щодо «Прозоро», були дотримані. Кожен із нас має можливість зайти на сайт «Прозоро» і подивитися, чим дихає ця фірма. На жаль, нічим не дихає. Єдине, що можна відкрити, це договір, який був заключений з цією фірмою для проведення цієї реконструкції. І там тільки в одному випадку можна було подивитися, що це, хто це, хто директор і так далі. Ця фірма при практично відсутності інформації за неї, немає ніякої прозорості, вона виграла цей тендер. Ну а на будівництво ЦНАПу у 2017 році депутати Мукачівської міської забрали з об'єктів, на яких вже мали розпочатися роботи, майже 12 мільйонів гривень. Ремонтні частини міжквартальних приїздів вулиць Верді 3, 3А, 5, Академіка Морозова 3 та Підгорянської 4, вулиці Гойди 2 у мікрорайоні Росфигово. Треба, звісно, треба. Звісно. Ну а як же? На вулиці Великогірній досі люди отримують воду по графіку, бо система водопостачання потребує реконструкції. У владі вирішили, що ЦНАП важливіший, ніж вода для пересічних мешканців.
Як не хотіли б, ходять туалети лише по графіку. Ще одна болюча для багатоповерхівок проблема – діряві дахи, які течуть і заливають квартири на кілька поверхів донизу. Не виключення і будинок номер 32 на вулиці Береста Олексія, колишня Чернишевського, на ремонт покрівлі якого виділили 40 тисяч гривень і одразу забрали. Дахи не можуть чекати. От ті гроші, що на ЦНАП зробили б лежачі поліцейські, світло. Дуже багато робиться неправильно. Я навіть не хочу над цим задуматися. Ви розумієте? Тому що люди самі на себе розраховують, а не на власть. Але це наші кошти, бюджет міста, це наші кошти. Так. Через страх згоріти живцем або загинути від обвалення стелі, мешканці однієї з багатоповерхівок Мукачева звернулися до редакції нашого телеканалу. Люди розповіли, у під'їзді рікою тече вода, в квартирах займаються електролічильники, а зі стелі зривається штукатурка. Куди б вони не зверталися, та все марно. Їм кажуть, на жаль, у міській скарбниці для них нема коштів. На жаль, у цьому році я перевірив. Немає в переліку будинків, які будуть робитися капітальний ремонт. Але при наявності коштів вони, можливо, зможуть бути включені, але або будуть перенесені на наступний рік. А прийде черга на ремонт капітальний, зробить капітальний ремонт. Ще один приклад так званого ефективного використання коштів, які, до речі, пройшли через систему закупівель «Прозоро». Більше половини зими Мукачево, як і більшість територій області, було без снігу. На сайті «Прозоро» ми знайшли інформацію, що ремонтно-будівельне управління мало намір укласти договір про надання послуг з прибиранням снігу у Мукачеві. Очікувана вартість була, увага, 12 мільйонів 499 тисяч 96 гривень 77 копійок. Тоді цей тендер відмінили, оскільки ним зацікавилися в Держаудитслужбі. Було встановлено порушення даної процедури. Нами направлено було рекомендації, але станом на зараз ми ще відповіді від них не отримали. Зокрема, нами було встановлено, що ремонтно-будівельним управлінням не було розміщено річний план закупівель, в якому було передбачено проведення даної процедури. Також до оцінки були допущені учасники тендерні пропозиції, яких не відповідають умовам тендерної документації. На підставі оцих всіх порушень було направлено рекомендації щодо їх усунення. Наступний тендер на послуги з прибирання снігу та послуги щодо благоустрою території на період з 22 січня по квітень. Очікувана вартість – 4 мільйони 200 тисяч 332 гривні. Переможцем стало теж підприємство, яке попередньо могло виграти тендер з прибирання снігу на більш як 12 мільйонів, тому що нібито не мало необхідних засобів. До речі, зареєстроване це підприємство у Львівській області, місто Стрий. Однак, коли сніг неочікувано випав на початку березня, прибирати його виявилось нікому. Нагадаю, термін дії угоди на прибирання снігу – до квітня. Куди і на що витратили ці гроші, людям не зрозуміло. До такого комунальні служби не зовсім були готові. Якщо центральні вулиці прибирають, то такі вулиці, як вулиця Небесної Сотні, залишили у такому занедбаному стані. Ми самі собі чистимо і все. Проте жителі вулиці Небесної Сотні кажуть, це не головна проблема. От якби нам тротуари зробили і вулицю зробили, оце діло другої. А то ми собі вберемо. Тим часом на офіційних заходах у пресі чиновники звітують. Все добре, дороги в найкращому стані, дахи ремонтують і загалом не місто, а Європа. Закупівлі теж здійснюють за європейським принципом, повертаючись до системи «Прозоро закупівлі». Ще наприкінці минулого року з'ясували, що тендером можна маніпулювати на власний розсуд із насправді космічною швидкістю. Від моменту оголошення тендеру до заключення договору та його оприлюднення проходить на диво кілька хвилин. Ну, наприклад, реконструкція системи теплопостачання модульної твердопаливної котельні ЗОШ номер 8. 1 474 000 гривень. Значить, читаємо. Значить, 18 грудня в 15:37 відкрита тендерна документація. Опубліковано в 15:38, в 15:40 договір укладений. Пройшло 3 хвилини. 1 474 000. Серйозний захід, серйозний договір, укладений за 3 хвилини. Це можливо у нормальному суспільстві? Це неможливо. Це розкрадання. Тут процентів 40 відката. Беремо другий. Капітальний ремонт приміщення Мукачевського ліцею по вулиці Пушкіна. 1 417 000. Така ж сама ситуація. 31 травня, 15:02. Оприлюднено,
А, 15.06 опубліковано і в 15.07 заключений контракт. Прошу. І тут таких фактів на 8 мільйонів. Це тільки я відкрив комп'ютер, за 10 хвилин подивився, що вони творять. Наприклад, шоколадний набір цукерки, 118, дата 20 грудня 16.12, опубліковано 16.16, договір. Скільки минут? 6 хвилин. 6 минут. Загорожа антивандальна, кілки 3 штуки з кого там. 75 тисяч. 397 штук. Пропозиція 11.16. Переможець 11.17. Должна присісти тендерна комісія, яка визначає переможця, яка повинна сісти. Изучить пропозиції, на основании пропозиції визначить переможця, тогда сделать протокол рішення, закинуть его и подписать договор. Это еще должен успеть постачальник туда как бы, ну, прийти, приехать физично подписать, поставить печать. Ще одна особливість тендерів, у яких бере участь Мукачівська міська рада, завжди один учасник. Конкуренції нема. Відповідно до цього законодавства має бути не менше двох учасників. Ну, якщо прямих відкритих. Якщо приговорні, може бути один. Але значить, замовник має не менше, як за 10 днів, виставити всі умови тендеру в електронному виді на сайт «Прозоро». Коли мова йде вже про досить великі гроші, бюджетні гроші, гроші громадські, то це має бути максимум відкрито, максимум доступно. Зараз у Ратиші оголосили про те, що Мукачево ледь не місто один в Україні, ще й тому, що уклали угоди з партнерами по прозору закупівлі. Це має суттєво поповнити міську скарбницю. Правда, тепер питання до чиновників. Чи ці кошти насправді підуть на потреби жителів міста? Чи, наприклад, на задоволення тих завдань, які першочергово потрібні на успішне функціонування власного бізнесу? Як, наприклад, дорога, яку вже назвали дорогою до Сільверленду. На що, звісно, гроші у бюджеті міста завжди є. Чи на реалізацію інших проєктів, які дозволять, так би мовити, зекономити сотні тисяч чи мільйонів для інших потреб. Та й кого цікавлять дрібні проблеми пересічних громадян, коли реалізовуються гігантські проекти на зразок ЦНАПу, Палацу культури чи доріг до супермаркетів. А жителі міста почекають. Як кажуть, у владі до кінця каденції час ще є. Та й в продовження теми бездоріжжя по Мукачівській. Більше 30 мільйонів гривень торік виділила міська влада на поточний ремонт місцевих автошляхів. Втім, містяни кажуть, таке враження, що їм стало тільки більше. Наші журналісти проїхали з дорогами міста, і ось що вони побачили, далі без коментарів. Величезні вибоїни та ями глибиною по кілька десятків сантиметрів. Так виглядає у Мукачеві площа перед залізничним вокзалом. Ями, видите, які? До колін. Це тепер сонце. А коли дощ паде і ніч? Ударить машина, і що, буде коп відвічати? Крайнього не знайдете. Шофер буде ремонтувати. Та ви подійте у нас на Мира вулицю центральну, тобі вийти, як вона виглядає. Не то, що ця площа. А сюди всі приїздять. Артісти, ні? Сюди, з Києва. Всі їдуть і позирають, що тут, які ямочки в нас є, файні. Щодня Мукачево зустрічає сотні туристів, і перше враження, яке у них складеться про місто, буде не надто приємним, переконані мукачівці. Погані дороги, шоферам тяжко возитися, ремонт великий, треба робити машинам. Неабияк дошкуляють вибоїни і місцевим. Найбільше страждають таксисти та водії автобусів, які цим шляхом їздять щодня. Дуже важко. Вже на такій площаді при вокзалі вже могли давно зробити ремонт. Не капітальний такий, ямочний. То полігон танковий. Треба танки купляти. Вже три колеса за три місяці поміняв, нові. Подивіться, які перед вокзалом зразу там ями. Там, якщо швидше, як 20 кілометрів поїхати, то можна мотор загубити з машини. А ось це вже центр міста, вулиця Миру. Здавалося б, дорога тут мала би бути ідеальною. Однак це далеко не так. Асфальт всіяний вибоїнами. Далеко не в найкращому стані колишня вулиця Севастопольська. Вона також знаходиться недалеко від центру. Тут немає і натяку на асфальт. Суцільні ями та калюжі, якими щодня доводиться ходити містянам. Ну, коли сухо, знаєте, ями так не видно ніби. Так це стоїло, а що робити? Так, да, важко їздити, звісно. Надіємося, що зроблять. Ще
ще в гіршому стані, ніж місяць тому, і стан дорожнього покриття на кільцевій роз'язці у мікрорайоні Росвигово. Її побудували наприкінці минулого року. І буквально за місяць-два асфальт дав перші тріщини. Згодом з'явились і перші ями. Втім, як бачимо, дорожники особливо цим не переймаються. І компоненти ті були закладені, розумієте, і температура витримана, і добре ущільнили, воно би, може, довше стояло. А так, як вони зробили, тим самим, як баємо, так і маємо. Ну, якщо машини спотикаються, десь два місяці назад зробили, і через 2-3 тижні знову та яма, якби добре зробили, воно б так не було. Мукачівці кажуть, таке враження, що ям на міських дорогах у цьому році стало ще більше, ніж їх було у минулому. Однак насправді на поточний ремонт автошляхів виділялись мільйони гривень з міської казни. Як керівник одної з політичних партій, політичної партії, яку я представляю, це «Наш край», я зробив запит до міської влади щодо використання бюджетних коштів на поточні ремонти доріг нашого міста. Проведено поточних ремонтів на біля 200 вулиць. От це одна з тих, де ми бачимо, який стан на сьогоднішній день. Для використано бюджетних коштів для ремонтів цих доріг біля 30,5 мільйона гривень. Це немала сума для того, щоб провести поточні ремонти. На більше ніж 200 вулицях проводилися ремонтні роботи. Зокрема, на Інститутську та Севастопольську було виділено побільше ніж 140 тисяч гривень. Однак результату мукачівці не бачать. Що ми можемо говорити за використання бюджетних коштів, коли і контроль наших чиновників за тими організаціями, коли ви бачите, в якому стані вони знаходяться. Я вважаю, що якщо б влада була на своєму місці, вона б сьогодні терміново об'їздила всі ті об'єкти, подивилася їх стан і змусила ці організації провести поточні ремонти, устранити всі ті недоліки, які на сьогоднішній день є. З кого спитати за якість і чому виконавці робіт не усувають свої недоробки? Це питання поки також залишається без відповіді. Всі ці ремонти, на жаль, проводяться практично 80% проводиться підприємствами, організаціями, які, в принципі, не зареєстровані в нашому Закарпатті. Якщо брати за яка кваліфікація, які фаховий рівень цих організацій, то я можу наголосити, що організації, в яких статутний фонд від 500 гривень до 10 тисяч гривень, це не ті організації, які достойні проводити ці види робіт. Скільки коштів буде витрачено цього року на ремонт доріг, покаже час, та чи будуть вони використані ефективно. Втім, не варто забувати, що настільки неефективно чиновники витрачають народні гроші – кошти кожного з нас. Фінансова децентралізація, яка розпочалась в Україні у 2015 році, забезпечує нові ресурси для розвитку місцевого самоврядування. Вже на першому етапі її впровадження значно виграли міста обласного значення. Про переваги бюджетної децентралізації добре знають і в Хусті. У 2017 році з бюджету розвитку міста спрямовано видатків в обсязі 46 мільйонів гривень, що є фактично вдвічі більше за 2014 рік. Мінфін неодноразово наголошував, що бюджетна децентралізація демонструє позитивну тенденцію зростання доходів місцевих бюджетів з року в рік. Старт так званих фінансових змін припадає на 2015 рік, і вже на першому етапі цього процесу значно виграли міста обласного значення, серед яких і Хуст. Якщо говорити про бюджет міста Хуста на цей рік, в розрізі і 16, і 17, і 18 рік, і приємно констатувати те, що з кожним роком він трошки збільшується. Тут є дві принципові питання. Ну, питання, вважаю, об'єктивне є те, що збільшилася і заробітна плата мінімальна, збільшилися інші проплати і збільшилися відповідно податки у місцевий бюджет, що дало нам можливість на серйозний процент з кожним роком, ну, грубо кажучи, 20-25% ми його нарощуємо. Слід зазначити, що в порівнянні 2018 до
До 2017-го бюджет в загальному зріс на 106%. Якщо порівнювати з бюджетом минулого року, то у нас йде порядка 11% збільшення надходжень. До бюджету залишилася та ж сама схема розподілу і надходження акцизу від продажу підакцизних товарів, це паливо і тютюнові вироби. Слід зазначити, що основними трьома показниками, які формують бюджет, це податок на доходи фізичних осіб, це надходження акцизу, це надходження сплати єдиного податку. За останні три роки Хуст подвоїв бюджет розвитку міста. Що ж саме дозволяє наповнювати його, розповів міський голова. Місто не може жити і розвиватися, якщо ми не маємо додаткових коштів. А додаткові кошти ми можемо брати із бюджету розвитку, який складається з двох речей. Тобто ми можемо концентруватися на продажі земельних ділянок і на продажі комунального майна, яке знаходиться на території міста Хуста. До прикладу, тільки торік значний обсяг додаткових надходжень до бюджету розвитку припадає на продаж землі. Цього ж року, за попередніми підрахунками, доходи становитимуть близько 20 мільйонів гривень. З них близько 12 мільйонів надійде саме з продажу ділянок. Говорити про це наразі вже є всі підстави, адже є певні напрацювання. Зокрема, 42 земельні ділянки планують продати на аукціоні. Крім цього, дуже активно ми провели роботу з бізнесом міста, і ми запропонували, так би мовити, викуп земельних ділянок під тими об'єктами, де наші підприємці міста Хуст здійснюють свою бізнесову комерційну діяльність. Про що це йде мова? Це мова про те, що багато є структур, які платять оренду, і вони порахували для себе, що їм краще викупити цю земельну ділянку. Для того міська рада йде на зустріч. До слова, близько 8 мільйонів гривень Хуст планує отримати від продажу комунального майна. Це вже не буде залежати від фактора людського і від держслужбовців, які причетні до продажу і викупу майна. Тобто все буде йти публічно, через Прозоро, так як до сьогоднішнього дня йшли всі інші об'єкти, які ми працювали. І дороги, і вода, і каналізація, і ряд інших. Тому додатково ми плануємо ще доотримати, грубо кажучи, 20-22 мільйони гривень до бюджету міста у 2018 році. Підводячи перші підсумки по виконанню бюджету за 2018 рік, слід зазначити, що на сьогоднішній день нам надійшло 98 мільйонів 200 тисяч. В тому числі податки і збори, які справлялися на території міста, це 29 мільйонів і 69 мільйонів – це субвенції. Поряд із збільшенням обсягу власних капітальних видатків, вагомим чинником забезпечення розвитку місцевого бюджету стали кошти Державного фонду регіонального розвитку і субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів. Відтак вдається реалізувати проекти, які для міста не посильні і просто космічної вартості. А це такі, як міський стадіон та обласний театр. Стосовно першого, триває його реконструкція і вартість сягає близько 50 мільйонів. Стосовно другого масштабного проекту, то це реконструкція приміщення, де поселився театр. Розпочнеться вже незабаром і матиме ціну не менше 24 мільйонів. Я можу зараз подякувати депутатам Верховної Ради і Лученку Валерію, і Івану Крульку, бо це додаткові кошти, які ми отримаємо іще із соцеконома. Ну і плюс за підтримку Геннадія Москаля, це порядка 40-45 навіть мільйонів деферовських коштів, які місто отримує у 2018 році. Варто зауважити, що всі проекти, які реалізовують у Хусті, необхідні громаді об'єкти, спрямовані на розвиток міста. За останній час дуже гарне місто, не впізнати, яке було і яке є. Молодці, хто цим займається. Щоб було зовсім чисто. По-міській, так? По-міській, так. Да. А так дуже красиво центр. Мені кажеться, що має лучшого вже не треба, чим тут. Але щоб підтримували самі люди. Розвивається нормально, мені подобається. Дуже подобається зараз всім центр, хто не приїжджає в гості, всі в захваті. Згідно аналізу темпів збільшення міської казни за останні три роки, можна сказати, що динаміка тут позитивна. У 2018 році ми плануємо мати план порядка 339 мільйонів гривень, 431 тисяча – це загальний фонд, який буде складати 311
1549, спеціальний фонд 27881 тисяча, це йде мова про те, що я говорив, продаж землі, викуп землі під комерційними структурами і продаж комунального майна. Плюс 165 мільйонів ми, скажімо, отримуємо податків, що збираються на території міста, і 173 мільйони 470 тисяч ми доотримуємо субвенції. В цій сумі я ще, як попередньо називав, не враховані порядка 45 мільйонів соціал-економічного фонду розвитку і плюс ДФРовські кошти, які також поступлять у місто. Результат є, і він очевидний, кажуть у міській раді. А такий стан справ вкотре доводить, фінансова децентралізація відкрила для громад та їхніх місцевих бюджетів нові можливості на розвиток інфраструктури, надання якісних медичних та освітніх послуг, належний рівень соціального захисту, планування територій. У свою чергу важливо вміти їх ефективно реалізувати. Зрештою, Хусту це наразі вдається. А в селищі Ясіня колишній голова селища приватизував приміщення колишньої сільської ради. Вже близько 7 років тривають суди між теперішнім керівником населеного пункту та колишнім. Причина банальна, нібито нинішній звинувачує попередника у привласненні декілька сот квадратної будівлі в центрі селища. Також передачі у приватну власність жителям сусіднього села ще одного приміщення, в той час як чимало місцевих потребують його не менше. Про ситуацію в Ясіня детальніше розкаже Яна Шершун. Нерідко після зміни керівників населених пунктів виявляється, що попередник за час своєї каденції встиг не лише покращити стан населеного пункту, а й свій матеріальний. Нинішній селищний голова Ясіня Едуард Зелінський каже, що колишній очільник населеного пункту Дмитро Поляк привласнив у центрі декількасот квадратну будівлю. На засіданні виконкому, буцімто претендуючи на невеликий будинок поряд, він з незрозумілих причин заволодів і приміщенням колишньої селищної ради. Тут вийшло, що на виконкомі ми голосували. Я був присутній, як пройшло рішення про передачу йому садового будинку, котрий тут і на подвір'ї знаходиться. А під марку садового будинку він собі поселився у бувшу селищну раду із балансовою оцінкою нульовою. Це здання нічого не коштує. Ноль. І він тут дотепер на квартирі. Едуард Зелінський каже, що не голосував на засіданні виконкому за передачу цієї будівлі у власність Дмитра Поляка. Такого не може бути, аби голова сільради забрав собі сільраду з балансову оцінку у ноль. І безперервні суди на протязі 8 років у нас серед центру села стоїть ця споруда. Нам вдалося поспілкуватися з Дмитром Поляком і дізнатися його позицію з цього приводу. Екс-очільник Ясіня пояснив, що колись врятував населений пункт від розміщення тут відділення для лікування хворих на туберкульоз, яке планували відкрити у приміщенні теперішньої селищної ради. Адміністрація регіону в той час сказала, що там є вільні місця, і ми так будемо робити. А я взяв та перевів поліклініку у лікарню, а селищну раду у поліклініку. І воно стало безходним. Ми списали його були. Будинок списали і віддали екс-голові у приватну власність. Чоловік каже, що все було законно і ніяких претензій до нього бути не може. Тобто ви вважаєте, що ви тоді взяли цю будівлю законно і ніяких претензій до вас бути не може? Як може бути? А що я був начальник руху. Я ніколи собі не дозволяв таке не робити, бо там хтось хотів забагнути щось. Я людина, яка хотіла зробити добре для села, аби не було туберкульозного. І тепер виходить, що я тепер ще крайні, бо я вкрав цю будівлю. Я вже маю багато судів. Наразі в селищі дефіцит приміщень, які б можна було використовувати під адміністративні потреби чи, наприклад, адаптувати під дитячий садок. Натомість двоповерхова будівля, яка колись перебувала на балансі селищної ради, занепадає. І не вона одна. Ось тут ще одна будівля у центрі Ясіня, так званий опорний пункт. Її віддали у приватну власність жителям сусіднього населеного пункту. Та й опорний пункт передати жителям сусіднього села, якоби то вони стояли в черзі, а вони ще, у нас і такої черги не було. Дмитро Поляк каже, що не причетний до передачі цього приміщення жительці сусіднього села. Підпис на заяві його, проте підписував він її, не читаючи. Я підписав просто на заяві. Поляк Дмитро Юрійович, Дічук Василь Іванович, там ще було багато тих значних чоловік у фонді комунального майна для отримання квартир. І мене звинуватили в тому, вибачте мені, що я написав своєю рукою, що я підробив документи. На заяві написав
Заяви були у комп'ютері закладені, і фактично я візив у комп'ютера, з нього написав. А ви на правах залишили голови тоді підписували? Так, ви на правах залишили. А ви не дивилися, що ви підписували? Ні, не дивився. Я написав, тебе, що ви смієте? Ну, як можна дивитися, що не дивитися, що ви підписували? Я написав, ні, я не дивився. Наразі у приміщенні ніхто не проживає. Позаду нього розміщений будинок місцевого стоматолога, яку екс-голова звинувачує в зазіханні на цю будівлю і бажанні відкрити тут приватну стоматологію. Жінка на камеру говорити не забажала, але звинувачення відкинула. Хоча не проти, щоб це приміщення комусь віддали в користування, оскільки була б надія на належний зовнішній вигляд та шанс здихатися щурів, яких з її слів біля закинутої споруди чимало. Проте, судячи з того, що суди тривають не перший рік, найближчим часом ситуація швидше за все не вирішиться. Тож чи вдасться повернути приміщення на баланс селищної ради, або вони залишаться у приватній власності, покаже час. Здався поліції, але винним себе вбивстві не визнав. Ще у 2011 році в Великому Березному сталося резонансне вбивство. Тоді головним підозрюваним у ньому визнали Володимира Копчу, відомого у певних колах авторитета, як кажуть адвокати сторони потерпілих. Протягом 6 років він був у розшуку, потім сам здався до поліції, мотивувавши тим, що вбивство вчинив інший чоловік, який, до речі, трагічно загинув перед тим. На судовому засіданні побували й наші журналісти, вони розкажуть більше. Чергове судове засідання по справі резонансного вбивства у Великому Березному відбулося у Мукачівському районному суді. Трагедія стала ще у 2011-му, 19 грудня. Тоді група осіб влаштувала розбірки, які закінчились вбивством чоловіка, який випадково опинився на місці події. В результаті вдовою залишилася 23-річна жінка, а сиротою 8-місячна дитина. Головний звинувачуваний Володимир Копча, відомий авторитет у певних колах. Так його називають свідки потерпілої сторони. Саме перший постріл бачили майже всі, які бачили, що Копча перший вийшов з автомобіля і зробив прицільний постріл в автомобіль опалинника в сторону водія. Тобто це вже свідчить про те, що він мав на меті, як мінімум, поцілити в опалинники. Як відбувалися події подальшому, тобто, ну, наразі інші свідки не бачили, так як хлопці переживали за своє життя. Хлопці розбіжалися і ховалися, бо вважали, що їх теж можуть позбавити життя, тому вони не слідкували, хто кого буде стріляти. Але на рахунок першого пострілу, коли це відбулося, тобто тут всі сходяться в одному, і в подальшому, я думаю, це буде підтверджено. Від поліції Володимир Копча переховувався 6 років і нарешті здався правоохоронцям. Однак винним себе у вбивстві не визнав. Вину переклав на свого друга Едуарда Каганця, який нещодавно трагічно загинув. Місяця 4-5 тому десь в кінці літа був вбитий Едуард Каганець, який теж є фігурантом вказаної справи. І буквально через 2 місяці з'явився Копча Володимир. І з'явилися свідки, які почали розповідати, що все добре, Копча Володимир там був, але головний винуватець – Каганець Едуард. Ну, так як вказаний чоловік помер, його теж було вбито в Березному, тому на свою користь і на свій захист він нічого не зможе сказати, тому з'явилися вказані свідки. Кілька засідань вже позаду, однак усі свідки ще не опитані. Як виявилось, через багато років з'явились нові. Є досить багато свідків зі сторони захисту, які плутані покази дають, які не завжди співпадають з показами свідків обвинувачення. І наразі досить цікава ситуація виникла в зв'язку з тим, що свідки, які з самого початку були на місці події, які подавали свідчення під час фіксування першочергових дій, тобто під час фіксування самої події, і через декілька років, тобто через років 5-6, появилися декілька нових свідків, які сказали, почали давати зовсім іншу інформацію і сказали, що вони весь цей час чекали. Ну, невідомо, чому чекали. Звинувачуваного вже кілька місяців тримають під вартою, однак на суд особисто він не з'являється. Як повідомив сам підозрюваний, його захитує при конвоюванні, тому проводилась відеоконференція із СІЗО. Свідки, які впевнені в тому, що Копча винний, кажуть, неодноразово друзі підозрюваного їм погрожували і радили змінити свої покази. Я бачив, як все починалося, як Копча скликав свою банду, як він їх всіх саджав в машину і їхав на місто вбивств. Я дав ці покази. Всі 6 років спостерігали, як Копча пересувався по Великому Березному, по вечорам, по ночам, при повній бездіяльності правоохоронних органів, прокуратури. Хочу вам сказати, що тиск, погрози були і в мою адресу, і погрози були в адресу всіх свідків. Тобто не так просто тих свідків взагалі попросити, щоб вони свідчили і давали якісь покази проти Копчі. Конкретно казали, що зі мною може статися така ж трагедія, як із загибшим Павлом. Я пішов в лікарню одразу, так як ми з Павлом Паленком були друзями. Я пішов в лікарню, там в лікарні мені допоміг Павла виносити із швидкої допомоги. Потім поїхав я за хірургом, вже був нічний час,
Потім мені дружина подзвонила, що безпосередньо Юрій Копча, син того кримінального авторитета, спалив мені автомобіль в мене в подвір'ї. За словами свідків, у справі є ще кілька цікавих фактів, яких варто розібратись правоохоронцям. Був допит Павла Опаленника в лікарні. Перед операцією він знаходився ще при свідомості і давав покази. В тому числі йому задавали питання, хто до нього стріляв, на які він чітко відповідав, що стріляв саме Копчик. Було в матеріалах, в ділі, в справі було відеодопит лікарів, які знаходилися в той час, які також спілкувалися з Опаленником. На наступному засіданні будуть опитані інші свідки. Та чи буде поставлена крапка у цій справі, поки це питання залишається без відповіді. В Україні заборону на виїзд за кордон мають майже 100 тисяч боржників за виплатою аліментів. Окрім того, заборону на кермування транспортними засобами через несплату аліментів мають близько 90 тисяч осіб. Заборону на користування зброєю та на полювання – понад 80 тисяч. За інформацією Міністерства юстиції, наразі в Україні близько 3 мільйонів дітей живуть у неповних сім'ях і мають право на аліменти або їх утримувати. При цьому кожне четверте рішення суду в Україні стосується саме стягнення аліментів. Зима посеред березня, так Закарпаття зустріло початок тижня, що минає, майже по всій території області випав сніг, який супроводжувався шквальним вітром та пониженням температурних режимів подекуди до навіть мінус 10, мінус 12 градусів. Аномальний початок весни, де після теплих сонячних днів раптово повертається зима в свою чергу, спровокувало негативні наслідки для природи, яка вже потроху почала прокидатись від зимової сплячки. Чи матимуть наслідки примхи погоди на місцеву флору, Андрій Білканич знає. Незважаючи, що на календарі вже розпочалася друга половина березня, Закарпаття, як і майже всю Україну, охопила справжня зима. Різке похолодання супроводжувалося шквальним вітром та сніговими заметами, які залишили після себе неприємні наслідки. За словами синоптиків, така зміна погодних умов спровокована приходом в область активного циклону, який був заздалегідь прогнозований. Саме тому напередодні гідрометцентр оголосив про погіршення погоди та штурмове попередження. Ми чекали. Через Карпати проходил активный циклон. В результате этого было, ну вы сами видели, в общем-то, довольно сильные снегопады. В некоторых местах они, интенсивность снегопадов за 12 часов достигала 20-30 миллиметров. То есть это, ну, грубо говоря, прирост снегового покрова примерно так вот где-то 20 до 30 тоже сантиметров. Было усиление ветра. Все это, соответственно, наделало достаточно много бід. Температура повітря на рівнині вночі досягала позначки до мінус 10 градусів нижче нуля. Зима спостерігалася в області практично до середини тижня. В ці дні опади у вигляді снігу продовжували засипати всю область. Що ж до температурних режимів, то кожен день ставав теплішим та врешті перейшов позначку плюс. Вночі ж зберігався мороз. Мінімальні температури на низинній території області будуть опускатися до 8, а может быть и 10 градусов мороза, то есть самые холодные ночи будут с 21 по 24. Самый пик пока по нашим расчетам будет на 23 число, ночь. То есть минимальная температура в пределах 80 градусов мороза. Максимум на равнине, я пока только про вот низинную часть говорю, ближайшие два дня 0 плюс 2, следующие два дня плюс 2 плюс 4, до 26-го, 27-го постепенне повищення до 4-6 градусів тепла. І хоч зима не була надто суровою, закарпатці в очікуванні весни. Кажуть, кожна пора року по-своєму особлива. Однак ніщо не може так милувати око, як пробудження природи після зимового сну. Ми дуже чекаємо весну, особливо з тим газом, з тими платіжками. Да, весну чекаємо. Комфортніше завжди весною, коли розцвітає все, комфортно туди. Літо, ну, кожна пора року має свої причуди, свої за, свої проти. Кому як? Ну, я вже очікую тепла, звичайно, тільки дуже розстроєна, що там буде болото зараз, зараз все буде танути, всі ями будуть знову відкриватись. Ну, а так тепла більше хочеться, звичайно. Уже трошки втомились від такої зими. Однак аномальні погодні умови – не найкращий варіант для місцевої флори. З настанням березня весна почала вступати у свої законні права. Тож природа день за днем прокидалася від зимового сну. Першоцвіти вже радували закарпатців та туристів. Та біологи заспокоюють, хвилюватися не потрібно. Рослини, як і природа загалом, готова до таких екстремальних умов.
В принципі, для них це не є чимось таким екстремальним. Тобто вони відновляться, вони, якщо на цей рік, скажімо, трошки кіти померзли, значить ці булини лишилися. Тобто, в принципі, все для рослин буде нормально. Зараз іде потепління, вони знову вийдуть. Тим більше, що більша частина Закарпатської області під сніга не виходила. Тобто рослини спокійно і далі собі перезимовують. Так що переживати на цей рахунок не варто. Деякі рослини пристосовані до морозів, тобто у них є фізіологічні процеси, які запобігають їх замерзанню, якщо цей. І вони просто перечікують тепло. Фахівці наголошують багатьом рослинам, які зараз ростуть в нашій області не один, навіть мільйон років. За цей час вони пережили декілька льодовикових періодів, що не завадило їм зберегти свій вид до сьогоднішніх днів. Більш небезпечною для флори є не аномальні погодні умови, а, як показує, на жаль, практика, самі люди, констатують біологи. Для них більш шкідливо все-таки пряме винищення людиною. Тобто, коли людина цілеспрямовано йде в природу, винищує ці рослини, не дає можливість розвиватися, це набагато шкідливіше, ніж там невеликий сніг, який вернеться. Тим часом Закарпаття сподівається, за день-два зима відступить і настане повноцінна весна. Тож, гарної погоди на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень. Наступний побачимось. Ну, а наші випуски новин та програми шукайте на сайті mstudio.net.ua, на нашій сторінці в Facebook та на YouTube. Ну, і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся, все буде добре.